Корупціонери-хабарники руйнують державу. Мер Андрієв звільнини, кришуй корупціонера ЦАПа. З такими гучними гаслами чоловіки у військовій формі заявилися на сесію Ужгородської міської ради. Вони просять проголосувати за звільнення Іштвана ЦАПа із посади першого заступника міського голови, якого, нагадуємо, прокуратура звинувачує у корупційних справах, пов'язаних із виділенням землі. Я хотів би вас всіх звернутися до вас, депутати, щоб ви почали очищення нашого депутатського корпусу, нашого Ужгорода. Якщо ви зараз не проголосуєте за його зняття, це виходить, що ви практично його кришуєте і ви розділяєте всі його корупційні дії. Це питання дійсно за регламентом мали розглядати депутати, однак вони його провалили. 11 за, рішення не ухвалене. За 11 рішення не прийнято. За словами міського голови, за рішенням суду Іштван ЦАП відсторонений від своїх обов'язків, а останній місяць на лікарняному. Заробітну плату не отримує. Попередні рази він був відстороненням за рішенням суду, в зв'язку з тим, що з тих чи інших причин рішення суду не відбувалося, тому нове рішення про відсторонення від посади прийнято не було, так як старе рішення вже термін закінчився, а нового ще не було. Значить, в даний момент він знаходиться на лікарняному. Доволі спокійно пройшло голосування за збереження зелених зон. Йдеться про так звану кірпічку, вулицю Можайського та сквер імені Богдана Хмельницького. Депутати проголосували за припинення дії договорів підприємствам «Ужгородмаркет» та ТОВ «Підлипники». Року тому я був учасником судового розгляду, де от такий орендай, виявляється, не отримав листа з мерії, бо клерк його забув надіслати. І це було підставлено судового позову, щоб ми себе убезпечили просто дати протокольне доручення департаменту надіслати ці листи. На підвищених тонах, однак, міська рада виділила 1,5 мільйона гривень на придбання нових службових автомобілів. Хоч цю ініціативу підтримують не всі депутати. Першочергово там був проект рішення, що 1,5 мільйона на одну машину. Я особисто за це не голосував, але на це можна дивитися по-різному. Ну, по-перше, взагалі, машина, яка зараз на балансі міської ради, вона зношена, вона 17 років, і, можливо, 40 тисяч, 50 тисяч доларів – це для авто представницького класу, це нормальна десь ціна. Я, наприклад, вважаю, що голосувати 1,5 мільйона для машини в той момент, коли співфінансування для ОСББ підняли на 20%, це якось неправильно і неетично. Мер пояснює, наявні автівки зношені. Щороку тільки на їхній ремонт йде понад 200 тисяч гривень. Їх планують продати на аукціоні. Для закупівлі нових оголосять тендер. Воно буде доступне в мережі і всі будуть змогу, хто займається транспортними засобами, будуть мати змогу прийняти участь і продати свої транспортні засоби. Під кінець сесії депутати приймають бюджет на 2018 рік. Наразі він складає 1,282 мільйони гривень. Із них понад 400 мільйонів підуть на освіту, понад 200 – на медицину. Окрім того, вже у наступному році будуть прийняті зміни до бюджету, за якими буде вирішено долю неосвоєних коштів за цей 2017 рік.